мене такі гарні квіточки, і я хочу зробити ніжний рожевий букет. Ну, трояндочка. Жоржини. Оця штука. А, ти можеш мені допоможеш? А що? Ну що? Закручувати, консервувати. А я букет роблю. Ти не робиш букет, ти займаєшся ерунду. Як ви думаєте, мої букети єрунда чи не єрунда? Подивіться, який красивий. Рожевий морозець. Я дуже люблю гортензію. А тут у мене такий гібіскус. Оці. Ой, клас, вона рожева і вона цвіте. Тримайтеся. Обгортатиму свій букетик я листячком півонії. Ось такі у мене квіти. Робимо наш красивий букет. Ніжний, ніжний, рожевий. Жоржини. Це як ягоди. Білі троянди. Центральна велика квітка. Айстри. Куди їх притулить? Бутони. Сюди його так. Хай усе торчить красиво. По мистецтву. Центральна квітка, не провалюйся. Так. Листя півонії. Повертаємо красиво. Так.
я півонію завжди використовую повністю. Тому що це ж півонії, де тут не прикрито. Ну все. О! Ні, ну я не можу. Я не можу. Зв'язуємо оце все в букет. Ну що? Ну як? Пишіть. Вам подобається?